колоритно, драйвово та смачно. Тільки так проходять народні гуляння в столиці Гуцульщини. Шостий гуцульський гастрономічний фестиваль «Довбушева юшка» стартувала. Присвячений він 100-річчю Гуцульщини, а також дню селища Ясіня, якому виповнилося 521 рік. Рахівське селище Ясіня вже вкотре зібрало поціновувачів прадавньої карпатської культури і любителів однієї з найсмачніших страв, яку свого часу готував сам Олекса Довбуш, відомий опришок Гуцул. Історія та кулінарні традиції тут відомі чи не кожному. Колись наш національний славетний герой Довбуш із своїми побратимами опришками започаткував цю традицію варіння довбушівської юшки. От вони ходили по лісах, по Карпатських горах і, можна сказати, що знайшли в лісі те і вкинули в казан. Рецепт супу насправді простий. Сюди входять найрізноманітніші інгредієнти, які були під руками чи які знайшли у лісі. М'ясо звіра чи птиці, гриби, білі чи будь-які інші. Неважливо. Усе поміщали в казан і варили. Звичайно, із часом люди почали додавати щось своє. І нині юшка геть інша. Але така ж запашна і смачна, як раніше. Ми готуємо довбушеву юшку. Вона складається з м'яса, м'якоть, ребро, буженина, шовдра, фасоля, гриби свіжі, сушені гриби, різні приправи, картопелька, морква, цибулька, різні зелень різна, сало. Окрім головної страви, гості гастрономічного фесту мали змогу скуштувати різні види сирів, меду, вин та паленки домашнього виробництва. А ще вже такі улюблені закарпатські страви сусідніх регіонів. Сьогодні буде шашлик, домашня ковбаска, шашличний сиром. Дуже добрий буде смачний плов і богрич. Я приїхав в гості звідси з Коломиї. Ситі, п'яні, довольні, фестиваль вдасться по-любому. Рівно 100 років тому із площі на Тридцятці було створене, закликане всеукраїнське віче, де була проголошена промова, звернення до всіх гуцулів. І всі гуцули виявили бажання об'єднатися із великою Україною. Саме так відкрили шосту довбушеву юшку. Урочисту частину зі сцени розпочали своїми виступами не лише місцеві колективи, а й гості заходу та сам ясінянський господар. Дозвольте вас привітати шостим фестивалем «Довбушева юшка» та 100-річчя з дня проголошення Гуцульської республіки іменно в нашому селищі. Багатьох, хто досягнув якихось успіхів на своєму шляху і власними зусиллями посприяв розвитку краю, нагородили. Відбулися ряд заходів, які були спрямовані на святкуванні 100-річчя утворення Гуцульської народної ради. Свято духу, свято єднання, і як було через 2 місяці 8 січня проголошено, це свято незалежності. Українська народна рада і Гуцульська республіка використовували синьо-жовтий прапор, під знаменом якого наші воїни і тепер бережуть Україну. Тут є написано 100 років Гуцульській республіці! Ура! Дай трембіти, співай, гуцули, Ясіня святкує свій ювілей! Вітаємо! Поки лунало вітання зі сцени, присутні могли придбати різні цікаві та унікальні речі на імпровізованому базарі, котрий скликав торгашів з усіх усюд. Ну, велике в нас селище, багато підприємців, дуже велика фабрика штучного хутра. У нас є побратими в Києві. А ясня від слова ясені пішло, яке дерево ясені. Наше селище ясеня дуже... І скажіть, будь ласка, де колись було таке? Установлюю, шию, віньки, кожухи, бо я сама шию. Вийшла в люди і займала її. Співають, танцюють. Я українка з Румунії і вже це не по-перше, я на Україні беру участь на такій події. Дуже сподобаються мені ці події. Люди у захваті від свята, адже в ньому переплелося кілька історичних подій, які варті уваги. Вже 6-й рік поспіль вродиться такий фестиваль. Значить, воно приурочено також до 100-річчя утворення Гуцульської народної ради, яка відбулася 8 листопада 2018 року. От. Це чудове свято, на нього запрошено багато гостей з Львівщини, Франківщини,
ну, із Закарпатської області, звичайно. Увечері на гостей чекала не менш насичена концертна програма за участі відомих артистів України. З'їхалося багато іменитих гостей, багато артистів з різних областей. Ясеня сьогодні святкує так поповно. Ну, концертна програма сьогодні буде насичена. Завдяки народному депутату України Василю Васильовичу Петьовки сьогодні приїде шоумен Василь Мельникович, гуцул Хуліган, народна артистка України Лілія Сандулеса, Ярослав Борута, гурти Будьмо, Гардамани, Роман Тафійчук, Оксана Романюк, учасниця «Голосу України». Тобто сьогодні концерт в Ясенях буде такий гоноровий. Проведення таких фестів популяризує наш край, нашу культуру, наші традиції та гастрономію. Переконані всі причетні до дійства. Тому організатори обіцяють, свято матиме продовження.